Справжню сім'ю, якою повинна бути, зображали в своїх творчих роботах юні южниці. В конкурсі «Сім'я очима дітей», який проводив Центр соціальних служб, взяли участь близько 100 художників віком від 5 до 16 років. Малюнки вирізняються своєю креативністю, філософією та оригінальністю. Важливо, що маленькі мешканці міста щасливу сім'ю бачать лише повною. Цим конкурсом ми хотіли показати традиційну, щасливу українську сім'ю, українську родину. Дуже приємно, що цього року конкурс вийшов найбільший по кількості учасників. І відома южинська художниця Лариса Дем'янишина відзначила, що рівень робіт досить високий і бувало, що переможця визначити було дуже важко. В творчому конкурсі взяли участь не лише учні шкіл міста, а й вихованці будинку творчості «Мрії». Переможці будуть нагороджені грамотами. Всі малюнки вивчені в Центрі соціальних служб, тож кожен бажаючий може прийти та оцінити роботи.